Юрій Вербовецький показує зондаж будівлі, який вдалося дослідити. Кладка замку знаходиться в дуже доброму стані. Одна частина пам'ятки викладена каменем ще періоду 18 століття, а друга частина – це є фрагмент, який був забудований. На думку архітектора, інший зондаж доводить, що замок ще більш давній, ніж прийнято вважати. Знаючи те, що історія 1540 року – початок будівництва замку, ми розуміємо, що це значно раніше відбувалося. Дослідження Тернопільського замку тривають з 2016 року. Власне, перед вами зараз є фрагмент оборонної стіни, яка має товщину 3,5 метри. Перед замком розташовувався бастіон та інші споруди. Реконструювати хоча б частину з них було у плані проєкту. Такий спосіб робиться відтворення експонування замків в Європі, в тій же самій Словакії, як ми сьогодні бачимо. Архітектор та краєзнавець Володимир Кріса на прикладі бронзового макету показує, яким замок був у минулому. Він мав цілу мережу таких оборонних мурів, мав також і вежі, мав надбрамну вежу, але це все вже було наприкінці 18 століття. Замок будував, починаючи із 1540-го, довгих 8 років засновник Тернополя Ян Амор Тарновський. Він був побудований за згадками тогочасників італійським способом, тобто він мав риси Ренесансу. Щоб побачити, якими були підвали замку та його мури, ми спускаємось на глибину 10 метрів. Цим каменем 500 років саме з них починалася історія Тернопільського замку. Цей рівень не був в той час підвальним. Цей рівень був першим поверхом замку. Архітектори досліджували ці бійниці. Зараз вони під землею, але якщо розкопати, можна було б побачити, як виглядали зовні. Ми бачимо розтруб бійниці, щілину, через яку вставлялася зброя, гаківниця. От. І там далі йде також після цієї вузької щілини розширення, яке дозволяло змінювати кут обстрілу. У 18 столітті споруда втратила своє оборонне значення та зрештою була перебудована у класицистичний палац магнатом Коритовським. Крім оборонної функції, він ще був в 19 столітті і важливим культурним центром, бо тут зберігалася відома бібліотека Баваровського. Тривалий час у замку розміщували і військові казарми. У квітні 1944 року він був останнім фактичним оплотом німецького війська, гарнізону, який тут в Тернополі тримався. Тобто був наказ від Гітлера тримати, не здавати Тернопіль будь-якою ціною. Під час війни у підвалах замку був німецький військовий шпиталь, а в 50-х роках замок реконструювали. Із 1960-х років і до сьогодні тут школа греко-римської боротьби. Юрій Вербовецький розробив проєкт, який зараз на розгляді у Міністерстві культури. Він передбачає декілька етапів реставрації. Необхідна сума орієнтовно 20 мільйонів гривень, каже архітектор. Якраз тут видно, наскільки зміниться замок після того, як будуть проведені реставраційні роботи по реставрації фасадів, заміні вікон, відтворенні вікон, дверних прорізів. А ще це дасть простір для нових історичних відкриттів, переконаний архітектор. Головною метою проєкту є відтворення первісного вигляду замку, який має всі шанси стати справжнім туристичним магнітом Тернопільщини.